Подписчик, зовут Иван, просив топор під заказ. Ось, Ванька, я тебе зробив, такий, як ти просив, кучерявий. Ось такий. І зараз якраз я обрав кабасика, і треба порубати кості, хребет і двіножку друбати. Попробуємо, що і як. Оп, оп, ну такий хороший. Я там рубав у себе в м'ясній кімнаті, де розбираю. Ребра все таке, це кості, думаю, покажу тобі, щоб ти подивився. Ножка. Спеціально на травку став, щоб воно, якщо упаде, то на травку. Ну тут кістка, весь хребет із ошийком. Я спочатку відділяю, типу, як ошийок. Отак. А сам хребет отак. Потім переворачую. Кладу отак. І виходить отак. Кості з лопатки. Ну, взагалі, рубаю хорошо. Просто що? Держати треба, бо воно розлітається. А так непогано. Це таке для нього. Кості. Ось такий. Це твій топорик. Так, друзі, у нас спустився дощ. Хотів вам показати тюлені, скільки там осталося. І також хотів показати, купив я горн і купив піддув для горна. І також почали збирати метал. Уже станіна є, там уголки понаходили, все є. Для станка гібочний станок зробити. З дядьсані сварщиком там рішили гібочний станок зробити і ще один станок. Ну то потім покажу в процесі, буде хороша погода. Бо дощ іде і зараз сильно так на дворі не покажу. Тобто покажу зараз, яке в нас сьогодні сало. Сало і який підчеревок. І також, ну то вже в процесі, по топорам. Топори, в їх в налічі нема, прям щоб ви позвонили, я вам зразу одіслав топор. Топор під заказ. Заказали там дня 3-4-5, може плюс-мінус, бо хто заказав, ждуть дольше. Це їхні і там ще в мене готові, буду завтра вже відправляти. А так, хто буде заказувати, ну підождите трошки, бо я якби не все не вспіваю. Так, дивимося спинка. Це мій старенький ножичок, всі ви його хорошо знаєте. А, і кажуть, ти неправильно точиш, ну, непрофесіонально. Я не знаю, як я точу, правильно, неправильно, ріже як бритва. І мені вистачає, я довольний. А що мені, зачем мені, як правильно? Ну, я вважаю, кожен точить, як приучився. Там, хто так точить, допустим. Хто, мені подобається так. Хто так. Ось отак. Ну мені подобається іменно отак. Так, погнали.
Дивіться, спинка. Яка в нас сьогодні шикарна спинка. Ось, впечене сало. Кстати, по салу сьогодні випікаю. А Віка каже, жінка дзвонила. Ну, вона з наших місцевих теж бере в нас. І бере в основному м'ясо. А тут взяла і сало на пробу. А це дзвонила. А ще такого сала нам треба. Так понравилось. От і сюди заказала ще сало. Зараз буде. Ну, зараз приїде. І з цього буде брати. І так же ж багато хто по першому разу брав. І вже все, ось дзвони, треба ще. Це ми вже після Пасхи, який це рік? Що? Після Пасхи оце ріжемо. Та я ще рахував. Ну ми точно не вважаємо, або другий, або третій, після Пасхи. Або другий, або третій. Оп. Вік, ну ти потім поділиш уже кому там як треба. І, кстати, по ценам. По ценам зайшов я в супермаркет, де завжди ціни самі дешеві. В супермаркету ціни. Ой, давайте так. Ошийок. У нас 185, там 200, скільки вік? 218. 218 це сало із цим. 240 ошийок, а 218 сало під черевок. Ось, печеревок на 170-218 там. Це самий дешевий супермаркет. А обичне сало теж в районі 200. От, допустимо, у нас сало тонке 110, сало товсте 145. Там в районі 200 гривень сало. Я зайшов, це де завжди були самі дешеві ціни, подивився в супермаркеті. Так там дивиться, ні на що. Воно ж, то, типу, як хто там буде хорошо пікати, робити все, щоб впечене було в супермаркеті, ну це ж з комплекса. Обрізки ми не продаємо, ми пережарюємо все на смалець, смалець забув показати. Смалець, вижарки і теж продаємо як смалець і вижарки. Теж люди беруть і непогано беруть. О, що, дивіться, яке сьогодні хороше. Красота. Так, що тут щось не дуже мені подобається. Ціни, звісно, да, люди. А може воно перед Пасхою, що попіднімали. А так вернеться все назад. Ну, в нас такі, як були, такі і є ціни. Так же само і на топори такі ціни, як були, такі і є. Топор, який ви бачили в початку ролика, то я робив під заказ 2,5. Такі обичні, звичайні сокири для м'яса 1900. Ножі всі йдуть по-разному, не скажеш, що там той скільки. Ви позвоните, ми вам відправимо на Viber. Там є і номера на фотографії у Viber, і під кожним ножом ціни. І завжди не забувайте брати з собою мусак, якщо ви берете ножі. Так. Погнали далі. Ти поки вбори, потім позитивно. Ну да, і ось сюди. Та давай я вже це доріжу наверх. Ну, доріжу. Давай, так. Вес кабанчика сьогодні, що вбирали, ми зважили з Вікою. Скільки Вік вес без крові? 165. 165 без крові. Живим був, звісно, тяжелій. Ну я 5, хай навіть 5 кілограм самої
крови и получается 170 кг. Це тюлені. Хто їх знає, скільки їм, що, той знає. Ну, підписчики то знають. Все, убираю. Ого, гора сала. Ей. Хороше сало. Таке, более-менее. И теперь тяжелая артиллерия. Тяжелая артиллерия. Вот так вот. По-тяжелому. Обрізі. Ну і зачем мені правильно точити ножі? Якщо воно як соломка, так під черевок гарячий ще. Протираємо, де жилка яка. Берем ящик. И оно получается, появляется все больше и больше своего покупателя. Не только именно на отправку от подписчиков, а еще и своих местных. Все больше и больше. Постоянно, ну, увеличивается. Именно клиентская база увеличивается именно между нашими. Взял, попробовал, все, остався. Взял, попробовал, остався. Так, краючок. Тоже сейчас усовершенствуем. Взял, попробовал, остався. О, дивіться, яке. Одне мясо, де? Одне мясо. Положить наверх, сейчас будем обедать борщ, и той кусочек піде по назначению. У нас сегодня борщ. Я пью, ну и вам бы борща насыпал, но у вас же нема рядом. А так, борща б насыпал, та й сало б нарезал бы, что мне жалко, кусочек сала вам нарезать. Интереснее будут. Я вам потом покажу, где я хочу сделать кузню. Ну, залить площадку, навес сделать. Ну, там видно будет, как. И показать горн, который купил. Дуже такой интересный. С хорошим піддувом. С уліткой. Улітка, ну, піддув с уліткой. Интересный такой. Все такая сталюка хорошая. Сейчас, наверное, цей сюда вставим. Вот так. Раз. Опа. Четвертый. А то у нас гибочный станок. Тоже свои там есть идеи у меня появились. И надо станок гибочный сделать. Ну, такой не для тонкого металла, а чтобы нормальный уголок можно было зігнуть. Ну, то потом уже буду показывать. Так. Так, ну все, дивимося картину. Картину салом. Ну, хороший. Не чистенько, ніде не кровинки, не белинки, не шмелинки нема. Чистенько, все хорошо. Ну, а цей кусочок отак ось обрізаємо. І теж піде по назначенню. Назначення. Ви вже знаєте, яке. Ну, коротше, так. Получився
ми вже казали, 165 кг без крові. Ну, а там скільки? Ну, я думаю, крові 5 буде. 170 кг на свій возраст, на свої місяця дуже хороший результат. Також все по отдельності. Ось відбивні. Два ошийка. Дві лопатки вирізано. Сама м'якоть. Кості ми зразу вбираємо. Два окоста вирізано. Галяшка задня. Галяшка передня. Ось така. Сокира м'ясна. Ну все є. Сокири є, ножі є, номер телефона. Ось під відео. 095-89-210-38. Це по сокирам, по ножам. Грудненьку. А що з грудненкою? Є свободна? О, свободна грудненка є. Кому треба, набирайте, відправимо вам грудненку. Є грудненка свободна, є дві голови. Дві в нас? Дві. Одна сьогоднішня і одна предыдущая. Дві штуки. І груднина. Ну, там може ж у нас шкребем. Наберете вечором, будете дивитися ролик. А груднину що? Ви взяли, запекли її в духовці всю сім'єю. Все, їсте, нарізали все. Зараз я... І також знімемо пробу, так, по бирику, без фанатизму, пробу сала. Попробуємо, яке. Пробуємо саме сальце. Ну, ось такий кусочок. Зараз. Ось. Обичний, ну, ще теплий. Шкурка спечена, м'яка, отлично. Це спина получається. Жилки внизу. Обрізки. Ну, а так. М'яко розпадається, рветься. Я в пік так, ну, хорошо в пік. Нормально. Просто попробуй шкурку, типа як із сало. Угу. Сало рекомендую. Також ж, не забудьте, дві голови є і грудненька, це свободно. Смалець є, смалець, літрова банка 100 гривень. Вишкварки 100 гривень. Якщо ви берете... Віка показує, скажи за 5 банок. Якщо ви берете 5 банок смальця, 80 гривень. Одна банка. Тобто 5 на 8, 400 гривень, 5 банок смальця. Заплатите за доставку і по сусідам порозподіляли і все. Шкварки теж 100 гривень. Ну, шкварки 100 гривень такі є. Хоч 20 беріть, 100 гривень. Ну, топом кожен раз поставимо свій, щоб збирати. Ну, так, да, ми кожен раз топимо. Ось ми нарізали ось. Ось я це нарізали. Ну, воно ж, ну, бачите, ну, ось шмоточки. Ось я нарізав. Ось, ну, таке. І його все. Віка вечором заходимо, нарізає, і воно в чавунку жариться. Вона смалиться віддільно, вишкварки, потім віддільно в банки. Ну, що вам об'яснять, ви ж самі знаєте. На вишкварки ось м'ясо йде з пашини. Нам раніше казали, що ви не продаєте? Ми раніше продавали, такі обрізки продавали. А потім почали самі пережарювати, заказуємо відра, відра приходять, фасуємо, розливаємо по відрам, воно високе. І люди заказують. Так, не то, що там беремо ажіотаж. Ну, заказують, беруть, нам вистачає. Нам. У нас не то, що ж там якесь предпринимательство, що щелкає, як на станку. У нас так трошки є.
Сейчас вам покажу даже смалость. Вот, допустим, 0,5 баночки. Вот, по 0,5. Это уже у нас просто литровые закончились ведра, а такие были, и мы в такие заливали. А сейчас должны пройти уже литровые. И также сейчас литровые покажу. Вот литровые ведра, это по смальцу. Смалец вообще супер. Свежайший, незалежанный, не дай ничего. Хотел вам открыть, показать, но... Бачу, что, наверное, не судьба. А, нет, судьба. Пахнет, конечно, пахнет. Запах, это просто неймовернейший запах. Вообще именно. Вот сейчас так хочется на хлеб намазать, на свежий белый хлеб, кирпичик, на горбушку намазать. Вот так подсолить, не надо ничего, подсолив солью. Все, зробив там чаю собі, хто що. И бутерброд. Настоящий. Картошку жарить, борщи на зажарку. Я не знаю. Если б я так, допустим, на вашем месте дивився и мне предлагали б смалець, я взял бы. Банок 5 бы зразу взял, чтобы дешевше и голову не морочу. Не собі, не людям. Ну, а вы уже там сами дивіться. Я подумал, тю, а чего не взять смальця, сколько дома ж, зачем эту олію, вона як вода. Це ж і запах на всю хату. Ви зажарку робите, сусіди, що ви кабана зарізали? Та ні, це смалець. Ну, тобто, свіжина є свіжина. Всім спасибо за внимание. Всім всього самого найкращого. Ножи є, сокири є, м'ясо під вопросом, у нас же воно все по розписанню, як маршрутки. Все, всім пока.